Я неодноразово, і публічно, і не публічно, робив заяви, і мої колеги теж, що створений в 2011 році Януковичем державний концерн «Укроборонпром» законом спеціальним про особливості управління ВПК в Україні, це був неправильний крок. І не тільки тому, що я переконаний, що це орган був створений виключно ради контролю корупційних потоків, а ще й тому, що вперше, мабуть, в історію державного управління господарюючому суб'єкту дали функцію регулювання над самим собою. Не тільки над самим собою. І над конкурентами. І це неприпустима ситуація, яка потребує законодавчого регулювання. Саме тому група народних депутатів нашого комітету і не тільки розробила, ми проводили декілька круглих столів, консультації з нашими закордонними партнерами, з експертами. Ми розробили та зареєстрували закон 10248, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження принципів прозорості та публічності у сфері формування та реалізації державної військово-промислової політики. Я хочу сказати, що я на Погоджувальній раді отримав підтримку від голів фракцій, коаліції та від спікера Верховної Ради. І цей закон визначений як пріоритет. І одразу після прийняття мовного закону, одним із перших законопроєктів, які спікер поставить на голосування спочатку для включення, а потім йде прийняття в цілому, за основу, буде цей законопроєкт. Я надіюсь, що завтра ми його, якщо ми зараз підтримуємо його на комітеті, що завтра ми його приймемо в першому читанні. Це перше. Друге, я без перебільшення хочу сказати, що цей закон є не менш революційним і важливим для національної безпеки, чим ті базові попередні закони, які ми приймали. Цей закон дасть можливість запровадити механізми внутрішньої конкуренції. Цей закон дасть можливість суспільству контролювати державне оборонне замовлення. Цей закон дасть можливість притоку інвестицій, створення спільних підприємств. Цей закон дасть ще багато можливостей, які визначать обличчя нашого військово-промислового комплексу і нашої оборонної політики на десятиріччя вперед.